На Буковині попрощалися ще з двома героями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Ігорем Реке, воїном військової частини А-71-87, попрощалися в селі Банилів-Підгірний. Солдатові Андрію Альштулеру, воїну військової частини А-02-43, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.